хочу выйти, країна, там багато земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? В українських криницях відповіла вона. Хто найкраще співає? Я спитав солов'я. Та хіба ж ти не знаєш, Україна моя? З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океану, ліси і моря, дивлявся крізь туману, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калини, гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Є на світі Україна, рідні люди є у світі, рідні гори, полонини, рідні трави, різні квіти. Є у всіх одна країна, найрідніша нам усім, бо прекрасна Україна нашого народу зім. Там сумляти степи густає, наче вміють говорити, там солод... Ясніше сяє сонце, там солодші пахнуть квіти. Жавате кучатко, жавате тобинчик, підійшло ще огоньє, літові дитинчик, а дитина ж літом ж будувала школу, учить, як пісня окончика мова. Розказали мені.